Пам'ятні заходи на Куликовому полі розпочалися ще з самого ранку. Тут близько 6-ї години спочатку територію дослідили вибухотехніки. Вже після сюди зайшли посилені наряди поліції та Національної гвардії, які вже традиційно очепили весь периметр Куликового поля. У внутрішньому периметрі, як і завжди, працює поліція діалогу та групи комунікації з Національної гвардії. Аби потрапити сюди, людям треба пройти через посилені кордони, де їх перевіряють, роблять поверхневий огляд, сканують металошукачами та пильнують, аби люди не пронесли будь-яку заборонену в Україні символіку. Як зазначають в центральному апараті МВД, представник якого вже вкотре в Одесі, аби забезпечити охорону публічного порядку в місті, довелося залучити більш ніж 2,5 тисячі силовиків. Враховуючи, що крім цього їм треба пильнувати за дотриманням карантинних обмежень і проведенням великодних богослужінь, не обійшлося без допомоги колег з сусідніх регіонів. Створений оперативний штаб, який координує взаємодію між всіма підрозділами Міністерства внутрішніх справ, якщо ми бачили, і працюють у нас і вибухотехніки, кінологи, поліція діалога, патрульна поліція, групи швидкого реагування для того, щоб оперативно реагувати на всі зміни ситуації. Тому я відмічаю скоординовані дії всіх підрозділів Міністерства внутрішніх справ, наших колег по відслідкованій ситуації. Саме ж Куликове поле розділено на декілька частин. На головній з них працює переважно поліція діалогу і групи комунікації з Національною гвардією. Їхнє завдання – вирішувати потенційні конфлікти словами. Їхні колеги, які представляють силові підрозділи, знаходяться поза межами внутрішнього периметру і готові прийти на допомогу, як то кажуть, по першому сигналу. Але, на щастя, таких ситуацій поки що не виникало. Серед тих, хто прийшов вшанувати пам'ять загиблих, існує дві головні точки зору. Одні кажуть, що треба довести розслідування до фінального кінця, знайти та покарати усіх винних. Інші кажуть, і цього замало. На місці загибелі треба встановити пам'ятник. Виновний в трагедії не наказаний. Вот, пожалуйста, наглядный пример того, как борются с памятью о погибших. Ночью пришли, выломали всю конструкцию, которую делали, кстати, за свои деньги родственники погибших. Город копейки не давал на то, чтобы здесь как-то увековечить память. Никакого следствия не ведется, я так понимаю, все это. Все на тормозах спустили, как и все остальное. Как и Бузину спустили, как все остальное. Это сейчас нереально. Пока не найдут какого-то хоть более-менее консенсуса в этом во всем, я думаю, ничего не будет. А у меня лично это трагедия, потому что мой зять здесь погиб. Вот, и каждый год я с друзьями сюда прихожу, потому что других возможностей нет. К сожалению, никак не решат вопрос о каком-то знаке памяти для одесситов. А это наше действительно, к сожалению. Слід відзначити, що Одеський регіон вже й не знаходиться у червоній зоні, але адаптивний карантин ніхто не відміняв. Тому обмеження продовжують діяти і тут. Головне з них – це маски. Саме їх поліція вимагає від кожного, хто хоче пройти на Куликове поле. Люди можуть покладати квіти у паркану біля будинку профсоюзів, ті ж, хто хочуть покинути територію, можуть скористуватися виходом, який веде в бік вулиці Пироговської. Відзначу, що паралельно з заходами на Куликовому полі представники патріотичних сил проводять свій марш від Соборної площі до парку Шевченка. Але деякі люди тут побоюються, що він завершиться на Куликовому полі і виникнуть сутички або провокації. У поліції ж кажуть, що готові до розвитку будь-яких подій і не допустять зіткнень чи конфліктів.